Уперше за багато років на трасі «Автоград» у Харкові провели відкритий кубок міста з мотокросу «Фрідом» під патронатом міського голови. Адреналін, рев двигунів і захопливі трюки. Ця яскрава та видовищна подія змогла привернути увагу багатьох харків'ян. Не тільки любителі чи професіонали в цьому спорті, але й фанати мотоциклів чи просто зацікавлені містяни. Мотокросу вдалося об'єднати їх усіх. Одні емоції зашкалюють, тому дуже круто, підготовка траси шалена, трек на тренуванні був сухий, був гарний зацеп, відтренувались, але потім хлопці залили нам трек і вийшло такий справжній мотокрос, грязьовий, всі грязні, повалялись трохи, маса вражень, все круто. Та круто, класно, вперше взагалі приймав участь у мотокросі, на початку взагалі зламався, потім відремонтувався і поїхав. Все їдеться, ну, цікаво, адреналін. Церемонія відкриття стала справжнім видовищем. Глядачів вразили майстерні виступи каскадерів на мотоциклах. Вони виконували карколомні трюки, тримаючи всіх у захваті. Після цього розпочалися основні заїзди в категоріях новачок, хобі MX1, хобі MX2, леді 65 см кубічних та ветеран. Потрібна була така подія, бо дуже давно був запит, і дуже багато людей питали, коли можливо провести такі змагання. Нарешті ми зробили це. Була побудована така траса, на яку зараз йдуть ці змагання. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто приєднався до цієї ініціативи. І я вважаю, що дійсно вдало такий захід, який зараз проходить. Він буде перший у Харкові, але наостанок будемо розвивати мотоспорт в місті Харкові. Які ваші особисті враження взагалі від цієї події? Ну, насправді, одне враження – круто. Змагання проходили на трасі «Автоград», яка була побудована у 1995 році для дитячого мотокросу. Але згодом тут почали їздити спортсмени у форматі суперкросу. Останні професійні рейтингові змагання тут проходили теж у 95-му. Але змагання такого масштабу тут проводяться вперше. У 21-му році був останній дитячий турнір. На цій трасі ніколи не проводилися турніри такого рівня. Це вперше, ми дуже всі старалися, всі працювали. Півтора місяця готували цю трасу для того, щоб провести турнір такого класу. У рамках змагання був проведений благодійний збір для захисників України, до якого могли приєднатися всі учасники та глядачі. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків новини.